Обнова Єврошоп, середа. На сьогодні 30 гривень за кілограм. Останній день завозу. Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні вирішив прогулятися разом. На останньому дні завозу це досить маленький щільний такий секонд-хенд. Він такий, знаєте, як трушна бараховка. Зараз побачите. Тут людей наче на ринку, а приходи такі вузькі-вузькі. Тут був люкс. Його вже майже немає, там інша ціна. І далі ми йдемо з вами на останній день секонд. Це 30 гривень за кілограм. І я знаходжу ось такий светрик в розмірі L. Це, я думаю, чоловічий рейл був, але він такого цікавого кольору унісекс. 100% катон, бачите, фірмовий крокодильчик. І там була бірка наполовину відрізана. Але я думаю, що це оригінал. Лакост, видно і по верхній бірці. Також непоганий светр. І зверніть увагу на склад. Там шов, катон і кашемір. Це Zara Man. Непогані светрики були. Ось такі. Від Pierre Cardin. Теж в непоганому стані. По нижній бірці намагаюся вам показати склад. Ось він. Pierre Cardin. Париж. 100% акрил. Але видно, що це оригінальна річ в розмірі XL. На дотик він приємний, не колючий. Ось такий брендований худі. Але щось з ним все ж таки було не так. Цей вже був зживаний. PepsiCo, це такі брендові речі, завжди дуже гарні по якості, пошиті. Класичний склад, 55% катон, 45% поліестер. Класичний склад для худі. Далі показую вам светрики, які були ще чоловічі в наявності. Це лонгслів від Tesco. Tesco – це в Азії і, мабуть, в Америці. Є така сіть супермаркетів. Marks & Spencer – теж непоганий светрик. З хорошим складом, чистий катон в розмірі М, зроблений в Бангладеші, але є трошки ковтунців. Колір та якість зовсім непогана. Нижня бірка була зрізана, але в принципі і поверхній видно склад. Далі вже пішли джинси чоловічі, штани різні, теж були з бірками і нові. Завжди мені цей секонд-хенд дивує, тому що на останньому дні можна знайти штанці з біркою за ціною 7 гривень буквально. У мене вже було таке в попередніх випусках. Ось зайшла штанці вже на жіночому рейлі, але вони від Next, такі із актуальним пожмаканням, але чомусь на 13 років, хоча я б сказала, що розмір десь 34-36. Цікаві, де ж взуття було зверху. Від Primark. Це незмінна клітинка класична, така приємна баєчка, легка. Щось таке хочу собі у якості піжами знайти. В них завжди дуже класний склад і актуальний фасон. Клітинка, мені здається, ніколи не виходить з моди. Дуже класно і модно, затишно буде ходити вдома. River Island. Тут були різні бренди мас-маркету. Тут же все переміжку. І лонсліви, і светри, і блузи. Тут же треба копатися, передивитися цьому час, передивитися кожну річ на вішаку. От Леві Страус і компанія теж знайшла. Бачите, це Levi's. Оригінальний лонгслів, але він вже був вживаний і з недоліками. Якісь плями були попереду, такі, знаєте, іначе від білизни. Звичайний котоновий лонгслів. Бачите, куча бірок. Показується, що це оригінал. Я думаю, що так воно і є. Але така річ не годиться для носіння. На жаль. Nike. Dry Fit. Теж такий лонгслів чорний, ось якийсь дивний. Та такий від Adidas. Цей мені більш сподобався. Розмір, звичайно, там LXL. Але в цілому і фасон, і по біркам видно, що це оригінальна річ. І якихось явних недоліків я тут не знайшла. По нижній бірці видно, що це оригінал, є QR-код.
Ось показую вам його повністю. Позаду є така бірка. Приємний на дотик, по стану як новий. Бірок нових не було. Jack Wills був також такий long sleeve, new look. Amour. Purina. Цікаво, як бренд кошачого корму. Далі був рейл з блузами. Сорочку знайшла таку цікаву. Вона така, знаєте, об'ємна, така котонова, щільна із отворами для запонок, як правильно це сказати українською, підкажіть мені в коментарях. Теж бренд, але, на жаль, мені невідомий. І були також жакети. Цікаві ось такі, наприклад, у стилі Шанель. Дуже акцентний. Різні пальто, але вони вже вживані були. Хоча по якості відчувалося, що там вовна. Пупсик такий лежав чимось поряд із чобітками. Ось такі лаковані чобітки жіночі знайшла, дуже прикольні. Із актуальним носом та фасоном. Знаєте, що навесні буде дуже актуальне таке червоне лаковане взуття. Балетки, зокрема, але і ботиночки такі також. Знайшла таку фліску у розмірі L. Дуже класна вона по якості, майже як нова. Легенька, тепленька, але, на жаль, у розмірі L. Таку я собі не візьму. Вона Mountain бренд, пробрендована. Вишита на груді та збоку. Є численні бірки. Ось бачите, дуже-дуже хороша якість, здається, німецький бренд. Timberland Polo, але він був з плямами, як я пам'ятаю. Ну, теж вирішила вам показати. Ось такі брючки з біркою, ось те, що я вам казала, на останньому дні завозу, навіть коли 30 гривень за кілограм, можна знайти такі. А це взагалі перо, джинси від Lee, така кремезна, товстезна шкіряна бірка. Це оригінальний Lee, але великого розміру. Там, здається, розмір L, 33. Дуже товстий катон. І ще одні джинси Lee, вже меншого розміру, але все одно не на мене. Та оце L, 33. Такий кремезний катон, такий, знаєте, трушний, бірка. Це справжній скарб, можна, звичайно, було б таке придбати, перепродати, але я не стала. Таку річ класно було б знайти для себе, вона дуже класна і її неможливо зносити. Але я залишила. Знайшла червоні сапожки 36-го розміру, зроблені в Італії. Вони були шкіряні і ззовні, і зсередини. Але, на жаль, не мій розмір. Вирішила вам зважити ці джинси Lee, які там на пару розмірів більше, чим мені потрібно. А, і там була клякса позаду. На 20 гривень заважили джинси в останній день завозу. Фліска 300 грам заважила на 9 гривень. Та ось ця Adidas. Лонгслів від Adidas темно-синього кольору заважив на 12 гривень. І ще вирішив показати аксесуари з іншого магазину, теж в останній день завозу. Це Euro Second Hand, ось такий верх від купальника. Коштував 4 фунти. Зараз, я думаю, він буде коштувати гривень 15. Тут була ціла купа купальників різного кольору, різні верх-низ. Але таке теж допускається зараз. В принципі, немає якихось рамок та обмежень. Ось купальник від Shein, навіть з наліпкою. Тобто він абсолютно новий. Да, бренд китайський, але в цілому, якщо треба знайти купальник, то це можна зробити і в останній день завозу гривень за 20-30 спокійно. Далі ми переходимо до аксесуарів. Знайшла ось таку шапку швейцарської якості 50% вовни. Не зрозумію, чому вона досі залишилась на полицях.
реально класна, бежева. І ще одна дуже тепла вовняна шапка із флісовим утепленням. Але це вона ткана великий розмір, на велику голову. Такі дуже класні від бренду Nevega. Рукавички гірські лижні. Та ось ціла поличка із взуттям. Жена на носі 8 березня, весна, вже зовсім скоро буде тепло. Таке взуття від H&M в актуальному кольорі Pink Барбі. Вони йдуть 40-го розміру. Ось такого бренду я не знаю, але також гарні класичні чорні туфлі 38-го розміру. Ці я рішила поміряти. Ще були такі аксесуари, як, наприклад, шнурки. Абсолютно новий товар. І носочки капронові були зі мною. Я вирішила приміряти. Ці туфельки непогані, невеликі в зручних підборах. 40-й мені за великий, 38-й був за маленький, але в цілому якість непогана.